Окупаційна влада Криму і далі проводить обшуки в адміністративних приміщеннях та у селях кримських татар. О 6 ранку збройні люди в масках вдерлися в квартиру активіста Меджлісу Ескендера Барієва. Представилися працівниками ФСБ. Забрали комп'ютер, флешки і диски. За кілька годин люди у військовій формі з автоматами оточили будівлю Меджлісу кримсько-татарського народу. Вони пригнали автозак. У приміщення нікого не впускають, там проводять трус. Обшукують і редакцію кримсько-татарського видання «Авдет». Кажуть, шукають зброю та заборонену літературу. Перевірки тривають і досі. Людям, які збираються біля приміщення Меджлісу, російські поліцейські наказали негайно розійтися. Інакше пригрозили застосувати силу. Начали подтягиваться правоохранительные органы и всех от здания Меджлиса отодвигать, якобы больше трех собираться нельзя, и вплоть до того, что мы вас сейчас будем арестовывать и увозить. Никаких пояснений, никаких документов. Мы, члены Меджлиса, которые к 10 часам уже тоже подошли сюда, не увидели, ни на какие вопросы ответы не получили. В здании Меджлиса удалось связаться с вахтером. Порядка очень много людей вооруженных, человек 50.